Давай розглянемо декілька стверджувальних речень та спробуємо скласти з них загальні запитання і дати короткі відповіді на них. They have dinner in the restaurant. Вони обідають в ресторані. У нас в цьому випадку підмет виражений особовим займенником they – вони. Тому, щоб скласти питання, нам потрібно допоміжне дієслово do, яке ми ставимо на перше місце. Do – далі підмет, виражений особовим займенником they. Далі смислове дієслово have dinner. Ти пам'ятаєш, що have dinner – це сталий вираз і перекладається як обідати. Do they have dinner in the restaurant? Ось ми склали загальне запитання. Do they have dinner in the restaurant? Вони обідають в ресторані? Якщо ми хочемо відповісти так, для цього нам потрібен займенник та допоміжне дієслово. Yes. They. І ставимо наше допоміжне дієслово do. Yes, they do. Так. Якщо ми хочемо відповісти ні, ми кажемо no. They. Do. І заперечна часточка not. Або можна використати скорочену форму don't. No, they don't. Ні. Наступний приклад. I have difficulties at school. В мене проблеми в школі. Щоб скласти запитання, ми на перше місце ставимо do. Далі I. Далі have difficulties. At school. Do I have difficulties at school? Чи є в мене проблеми в школі? Якщо ми хочемо відповісти так, ми кажемо yes. Далі I do. Yes, I do. Так є. Якщо ні, no, I don't. Або no, I do not. Далі. He has breakfast at 8 o'clock. Він снідає о 8 годині. В цьому випадку у нас підмет виражений особовим займенником he – він. Тому, щоб скласти загальне запитання, ми використовуємо допоміжне дієслово does. Does he. І далі замість has ми пишемо have. Does he have breakfast? Пам'ятаєш, що have breakfast – це сталий вираз і перекладається як снідати. At 8 o'clock. Does he have breakfast at 8 o'clock? Чи він снідає о 8 годині? Якщо ми хочемо сказати так, ми кажемо yes. Далі підмет, особовий займенник. He і допоміжне дієслово does. Якщо ми хочемо сказати ні, ми кажемо no, he does not. Також ми можемо використовувати скорочену форму doesn't. No, he doesn't. Ні.